В Україні взялися за зйомки першого вестерну. Це кіностиль, популярний в Америці. Українці ж його реалізують по-своєму. Окрім звичайної стрілянини та бійок, у картині драматизм та історія, яка змінює долю людей. Це розповідь про трьох чоловіків із різними світоглядами, які, незважаючи на переконання, вірні дружбі та своїй країні. Авторі стрічки запевняють, там буде чимало паралелей з сучасністю. На знімальному майданчику побувала і наша знімальна група. Бійка, стрілянина та безстрашні герої – все у найкращих традиціях вестерну. Так знімають українську стрічку «Троє». Реалістично відтворюють події в Україні часів громадянської війни 20-х років минулого сторіччя. Сценарій фільму написаний ще 2008-го і досі чекав екранізації. Насправді дуже світлий фільм. Він залишає, я сподіваюся, він залишить надію на те, що незважаючи на все, що відбулося під час громадянської війни або зараз те, що відбувається в Україні, все буде нормально, все буде добре. Тому що українці, вони справжні герої. Троє героїв стрічки воюють за власне бачення держави і за себе. Колишній поручик царської армії, прихильник більшовизму та звиклий до волі циганок. Усі по різні боки і кожен по-своєму бачить, якою має бути Україна. Мій персонаж – це абсолютний анархіст. Це людина, котра вважає, що анархія – то є мать порядку. І що в анархічному світі люди можуть взаємодіяти та створювати нову державу. Він хоче, щоб все було добре, але ну от такі ковбаса по 2,20, Совєтський Союз. Він не хоче так боротися, він хоче просто знайти якусь свою правду, але шукає правду в людях, а не шукає правду в собі. Ну що, зіграємо? Знімають переважно в Києві, у Пироговому, а ще у Староконстантинові і в селі Самчики на Хмельниччині. Режисер каже, саме тут досі збереглася атмосфера столітньої давнини. Незважаючи на те, що основа фільму вестерн, все ж таки не відступають від головної лінії історичної драми. Ми намагаємося не робити чорнушної історії і не вийти на місяць і не розказувати про трагедію українського народу. Але те, що це українська історична драма, ми від цього відступатися не будемо. На широкий екран вітчизняний вестерн вийде наприкінці 2017 року. І автори обіцяють, прем'єра буде надзвичайно цікавою. Бо окрім пригод, тут відтворено всі найкращі людські почуття – вірність, дружбу та кохання. Мила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ICTV.